І я хотів би розпочати з запитання стосовно французьких Олімпійських ігор. Звісно, ви не відвідували церемонію відкриття ігор. Ви могли пояснити, чому, будь ласка, і чи маєте ви бажання відвідати церемонію закриття ігор? Еммануель Макрон, пан президент Французької Республіки, запросив мене відвідати відкриття Олімпіади. Я б з задоволенням, якщо б це не був такий складний момент в моїй державі, окрім того, що це війна. Іноді я виїжджаю, у мене є ті чи інші зустрічі за кордоном, саміти. Зараз напружений момент на сході нашої держави. Зараз у нас непроста ситуація. Зараз у нас б'ють росіяни. Їм все одно, Олімпіада чи не Олімпіада, і вони б'ють по енергетиці. Ви знаєте, що у нас була дуже складна ситуація з електрикою останні кілька місяців. І тому зараз ми виходимо на більш-менш стабільну ситуацію. Я, як президент держави, вважаю, що не можу собі дозволити відкриття при всій повазі такої серйозної події, як Олімпійські ігри, і тому я просто не міг поїхати. Якщо чесно, це напевно можна сказати, хтось каже, що це і політична подія, але я вважаю, передусім, це велике свято для всіх спортсменів, безумовно, і для Франції передусім, і для всіх спортсменів, і для нашої країни це не свято, для нашої збірної це перемога, те, що вона в час війни відвідує і бере участь в Олімпіаді, але мені зараз не до свят. Наскільки я розумію, ви не зможете відвідати і церемонію закриття також? Навряд чи я зможу відвідати. Okay. Друге запитання стосовно Олімпійських ігор. Як ви знаєте, 15 російських атлетів, 18 білоруських спортсменів були допущені до участі Міжнародним олімпійським комітетом як міжнародні нейтральні спортсмени. Ви задоволені таким рішенням, чи це все-таки досі занадто? Ви думаєте, що це занадто? 30 атлетів з цих двох держав? Ви знаєте, іноді ми дивуємося, як після введення санкцій проти Російської Федерації і як Росія заробляє гроші на енергетиці, або як працюють деякі банки, хоча банківська система начебто була санкціонована, як це працює, як Росія заробляє гроші і вкладає потім в війну. Ці дивіденди. Це називається не санкції, а напівсанкції. І тому дуже важливо, що я вдячний всім задіяним, хто не допустили офіційної участі збірної, але це теж напівсанкції. Тому що під прапором нейтральності виступають російські і білоруські спортсмени. Так, їх набагато менше, але все одно всі ж не дурні. Всі розумні люди в будь-якій державі світу бачать, що якщо під прапором нейтральності виступають сьогодні спортсмени, то це спортсмени із Росії і Білорусі. Ось і все. І тут у мене, якщо чесно, я вважаю, що це напівсанкції. А чим відрізняється Північна Корея від Білорусі в даному випадку? Білорусь під санкціями, війна почалась, Росія стріляла по нас ракетами з території Білорусі. І Росія і Білорусь ще пустила повномасштабне вторгнення, яке почалось з їх території. Так, це правда. А Північна Корея, яка погрожує ядерною безпекою всьому світу, ядерною зброєю всьому світу, яка продає ракети і артилерійські снаряди, і не те, щоб продала просто якийсь один пакет або якісь деталі. Ні, вона конкретно продає мільйони артилерійських снарядів Росії, і всі ці мільйони йдуть на вбивство українських людей. Тому і це моя думка. Я не кажу, що я об'єктивний. І я не претендую на це. Але я просто говорю про те, що якщо ми хочемо побороти будь-яку тиранію, авторитаризм, то ми повинні діяти дуже конкретно. Якщо ми вводимо санкції, давайте їх вводити. А якщо це напівсанкції, краще не вводити. Краще не просто бути
гратись з популізмом. Ось що я вважаю. І тому я вдячний. Багато речей було зроблено для того, щоб Міжнародний олімпійський комітет запровадив ті напівсанкції. Але все одно я вважаю, що це були напівсанкції. Вибачте, але просто 30 спортсменів беруть участь, а 588 наших спортсменів, росіян, 488 наших спортсменів разом з тренерами вони вбили. В час війни. Просто вбили. Ну, які прекрасні локації побудовані в Парижі. І це факт. І це дуже красиво виглядає. І я дійсно вважаю, що на високому рівні відкриття. Але зрозумійте, на цих локаціях так само виступають і ті спортсмени під нейтральним прапором тощо. А якщо вони будуть вигравати, їм вже будуть давати медалі. І люди будуть їм аплодувати. Це напівсанкції. Це, я вважаю, що це не до кінця працює і не до кінця спрацює. Тому що подивіться на цей нейтральний прапор. Що там? Ну, нехай тоді там будуть плями крові. І тоді нехай вони виступають. Бо вони цього заслуговують. 500 локацій в Україні було зруйновано ракетами. 500. Стадіонів, спортивних майданчиків 520, якщо бути точно. Пане президенте, моє ім'я Джонатан Браун. Я працюю в агентстві France Press. Я хотів би запитати стосовно західної військової підтримки. Вона надходить на схід України. І багато мобілізованих зараз вже на фронті, але все одно росіяни просуваються на Сході. І я хотів би поцікавитись, чи можете ви пояснити, в чому саме проблема? Чому росіяни продовжують отримувати здобутки? І чи зможемо ми їх зупинити найближчим часом? Кілька причин. Кілька причин. Якщо ми вирішимо ці причини, зможемо їх зупинити. Причини наступні. Ми вже не тримаємо ні в якому секреті, що ми готували 14 бригад. 14 бригад, яких ми хотіли укомплектувати зброєю передусім. Це бригади, які повинні захищати нашу територію і повинні бути резервами для того, щоб ми ротаційно відпускали хлопців відпочити, а ці бригади їх заміщали. І все дуже просто. Коли ми говорили і готували відповідні пакети, це укомплектація 14 цих бригад. Як ви вважаєте, на вашу думку, якщо з 14 укомплектовано 3, можна зупинити? Ці пакети, які були проголосовані, ці пакети, ці величезні мільярди, все це, ми за це дуже вдячні. Але це були пакети для наповнення цих 14 бригад. Окрім того, що вони ще слугують для тих бригад, які на полі бою. Але їм потрібні снаряди, те, на що вони розраховують щоденно і витрачають. Але паралельно з цим готувалися резерви. І я вам чесно скажу, ми на це витратили вже 1,5 року. Це просто постійний процес, коли ти відновлюєш свою армію. І коли ми говорили про всі ці пакети, про європейські пакети, про пакети Сполучених Штатів Америки, це укомплектування 14 бригад. Хоча б 10, скажу вам відверто. Тому що стоять хлопці на полі бою і повинні бути ротації. Їм треба відпочити. А як ви будете ротації проводити, якщо бригади пусті? Вони порожні, які повинні стати їм на заміну. Ось вам і відповідь. Коли ми зможемо їх зупинити? Ми їх зможемо зупинити. Безумовно. Але є ось така вартість. Бо вартість – це час. Час, поки укомплектуємо бригади. А час – це життя людей.
Перша причина. Я думаю, що вона найголовніша. Це ця причина. Друга історія це те, що це факт, ми повинні визнати, що росіяни, які йдуть вперед, вони бояться повертатись назад. Це правда. І це правда. І їх там вбивають, якщо вони біжуть назад. Це абсолютно правда. І ми собі навіть у час найжорстокіших викликів і війни ми не зможемо собі дозволити це ніколи. Бо тоді, розумієте, за що ми боремось? Тоді це не зрозуміло, що ми боремось за життя людей і при цьому просто не бережемо це життя. Тобто, розумієте, да? Тобто це про інші цінності, це точно не про демократію, не про свободу, ні про що. Ось вам і відповідь. Це друге. Ми не можемо вбивати своїх людей. І не будемо цього робити. А росіяни не хочуть, а про це думати Путіну все одно, він їх не рахує. Ось що відбувається. І це дійсно велика різниця. І безумовно, коли у тебе така різниця підходу до свободи і прав людей, з твоїм ворогом ти повинен мати якусь іншу перевагу. А інша перевага, передусім, це зброя, технології. І ось вам третя причина. Можливість використовувати цю зброю так, як нам потрібно. І я вважаю, що це серйозний виклик, що ми не можемо використовувати цю зброю так, як нам потрібно, щоб зупиняти цього ворога. Що потрібно, що ви би робили на нашому місці? Наприклад, якщо б ви знали, що росіяни, наприклад, глибина 30 кілометрів від кордону в їх бік, в російський бік, і там стоять установки. 30, 60, 100 кілометрів. Там стоять літаки, які бомблять нас. Або якісь установки РСЗВ тощо, які стріляють по нас. Або інша зброя, гради С-300, які вони використовують із Білгорода, наприклад, знаючи, що у нас немає прав знищити їх зброю. Що б ви робили на нашому місці? Тобто у вас такий виклик. Я беру дуже простий приклад. Стоїть Харків, і із Білгорода в Харків прилітають ці ракети. Так, Петріот і ще якісь установки можуть стояти, але вони вас не захистять тотально. Все одно, як навіть з Києвом. Ось вам, будь ласка, лікарня Охмадит. Да, начебто захищено, але все одно щось долітає. І все одно загиблі люди. І тому що б ви робили, якщо б ви знали, що в 50 кілометрів від вашого кордону стоять збройні сили Російської Федерації, які стріляють, і вони знають, що по ним стріляти не можна. Що б робили ви? Ми ламаємо голову. Що робити? Бо якщо використовувати зброю наших партнерів, а потім вони можуть сказати, ми вам більше не дамо допомогу. Ось вам і ризик. Пане президенте, дякуємо за ваш час. Моє ім'я Томас Кельмальті, і мої питання стосуються Слов'янська, зокрема, який був атакований. Що ви можете сказати стосовно контролю над цим містом? Чи залишиться воно під українським контролем? Весь схід складний. Головна ціль на сьогодні, після того, як їм не вдалося взяти Харків, і ми розуміємо, що це не вдасться вже. Головна ціль змінено. Їх напрямок головний – це не в цілому схід, це Слов'янськ не виключення, але Покровськ. Я сказав би на сьогодні, це для них пріоритет. Покровський напрямок, і це місто Покровськ. А вже ж там є і Костянтинівка, а вже ж вони ціляться і на Торецьк, а вже ж вони хочуть, і плани у них є щодо Слов'янська, але все це плани. Найбільшу кількість
особового складу, і найбільшу кількість зброї і кабів, все, що в них є, вони зосереджують сьогодні на Покровському напрямку. І відповідь, в принципі, та сама, про яку я говорив вашому колезі з France Press, що пакети, зброя, ППО. ППО не давати їх літакам бити по нам. Хоча я вам скажу чесно, вони вже втратили, і літаки втратили відповідну кількість, але і втрачають і протиповітряну оборону свою, системи протиповітряної оборони. Складно боротись з ними в небі, це факт. Їх флот кількісніше, так, якщо можна сказати, і складно боротись. Але тим не менше. Вітаю, пане президенте. Мене звати Стефан Сьоган з Ліберасьйон. Радий вас знову бачити. І моє питання стосуватиметься мобілізації. Що ми почули щодо ситуації на фронті, це те, що у українській армії точно не бракує мужності, але бракує, можливо, військ. Як ви оцінюєте цю проблему? Чи вважаєте ви, що закон про мобілізацію буде достатній для того, щоб стабілізувати ситуацію? І дуже особисте питання для вас. Я знаю, що воно дуже чутливе у суспільстві сьогодні. І ви не тільки президент, ви також батько молодого хлопця, який зараз є підлітком. І я хотів вас запитати, що б ви сказали в очі молодому українському чоловікові, який боїться йти битися, який боїться мобілізації і не хоче йти до армії? Що б ви сказали йому, як президент і як батько? Передусім, давайте розберемось з першою частиною, що стосується мобілізації. А закон був проголосований. Мобілізація, до речі, закон унормовував якісь нові принципи в мобілізації. І це були більше все ж таки зміни до закону, ніж щось таке нове. Мобілізація з початку війни у нас запроваджена, і в час війни вона продовжується. І депутати її продовжують, до речі, що кожні 3 місяці. Що стосується цього закону, про який ви згадали, так, його було запроваджено, і згідно його по-іншому проходить мобілізація. Так і є, там був зменшений вік, і ви знаєте, ще деякі зміни, деякі норми, тощо. І мені військове командування, я вже відповідав на це питання, правда, каже, що мобілізація, вона збільшилась. А вона збільшилась, і просто хлопці, те, що відбувається, і не вистачає хлопців на полі бою, ми повинні зрозуміти, що вони в навчальних центрах. Вони не можуть після мобілізації одразу бути кинуті на полі бою. Знов-таки підкреслю, ми не росіяни. Ми знаємо, що у них є люди, які були в навчальному центрі 7 днів і відправлялись на поле бою, але вони не можуть нічого з цим зробити, бо їх б'ють. Але у нас хлопці повинні проходити там мінімум 2 місяці і навчальний процес, тренування відповідні тощо. А дехто, в залежності від там напрямку, дехто тренується довше. Тому я думаю, що поповнення буде найближчим часом в тих бригадах, де не вистачає особового складу. Безумовно, ми повинні зрозуміти, що Росія, вона збільшує кількість людей. Ми це бачимо. І тому тут треба, щоб все було аргументовано, щоб військове командування пам'ятало про баланс сил, що треба технологічно, зброєю, а не тільки кількістю. Треба думати мозоком. По-іншому не можна. Кількістю проти Росії – це складний виклик. Тому треба бути розумними і треба максимально робити все, щоб зберегти життя людей. Ну і знищувати ворога. Сьогодні вони, я вам скажу чесно, вони останні тижні 3-4
Вони витрачають 1000 людей на рік. Ви розумієте, до чого вони пішли? Уявіть собі, що ви витрачаєте 1000 людей за добу. Поранених і вбитих. 1000. Вони crazy people. Абсолютно. Ну, вони неадекватні люди. Ну, Путін сумасброд. Можна вбивати 1000 людей в день? Своїх людей? Ну, тому тут треба шукати не кількістю, не можна. Якщо людина напроти Путін, якщо він готовий витрачати 1000 вже в день, то якщо ще рік війни, він витратить 300 тисяч. У нього вже більше 500 тисяч вбитими і пораненими. Більше 500 тисяч. Ось вам що відбувається. І що стосується, як батько батькові, у нас є обов'язок. У нас є обов'язок. Ми захищаємо свою батьківщину. Ми громадяни нашої держави. І якщо у нас мобілізаційний вік і згідно совісті, і згідно законодавства, ми повинні захищати державу, значить ми повинні її захищати. А інакше нас просто зруйнують і заберуть все, що в нас є. Точно. Ну точно, бо ціль у Путіна одна – знищити всіх нас. Що можна сказати? Кожне життя дуже важливо. І зараз такий вирішальний момент в історії України. І це не для пафосу, я кажу, не для книжок і не для пам'яті, а для того, щоб просто сьогодні вижити. Україна за себе бореться за виживання. І якщо б ще весь світ думав так, як ми, я впевнений, що ми б вже зупинили. Якщо б не було у нас полумір, напівсанкцій і напіврішень, ми б вже зупинили Путіна. Безумовно, зупинили. Світ набагато сильніше, світ набагато більше, набагато потужніше, принциповий, економічно сильніше. Я не тільки про силу зброї, ні. Політично, економічно. Ну, уявіть собі, у Росії можна заблокувати все. Ну, просто всю енергетику заблокувати, абсолютно все. І вона не виживе без цього. Чому? Путін боїться своє суспільство, я неодноразово про це говорив. А значить, треба зробити так, щоб його суспільство розуміло, що таке війна. А як вони це можуть розуміти? Ну як? Вони повинні відчувати це. Вони повинні бути ізольовані у всьому світі. Вони повинні розуміти, що немає такої економіки, щоб всіх підприємства страждали, щоб їх бізнес не розвивався. Тому що без експорту їм не вистачить. Вони з'їдять там все, що у них є в Росії, а потім з'їдять один одного. Але напів санкцій. Все напів. Дякую, пане президенте. Хотів би запитати стосовно виборів у Сполучених Штатах у листопаді. Які конкретні кроки ваша адміністрація вживає, конкретні кроки, аби підготуватися до можливого приходу Дональда Трампа у Білий дім, який може скептично ставитись до НАТО і скептично ставитися до надання більшої допомоги Україні? Ми не можемо впливати на будь-які вибори. Безумовно, а Сполучені Штати сьогодні – це виклик. І є ризики, напевно, які ніхто з нас з вами не може спрогнозувати. Я, як президент України, повинен, а вже ж, мати діалог між моєю командою і Байдена, і Трампа, і сьогодні, і Харріс. Так, і мати всі ці контакти і розмовляти, що може бути у нас у майбутньому, якщо виграє вибори та чи інша сторона. Ми повинні розуміти, у будь-якому випадку це буде вже не адміністрація Байдена, хоча Джо Байден буде зберігати своє місце до січня місяця. Але безумовно, все одно це буде інша команда. Якщо переможе Харріс, так, це буде представники демократичної партії, але все одно це не Джо Байден, це інша особа. Ми повинні розуміти, що може бути, які можуть бути виклики, як пані Харріс, віце-президентка, буде дивитись на ті чи інші питання, на
саміт миру, на формулу миру, на закінчення війни, на допомогу Україні, на чому вона буде зосереджена більше, якщо вона виграє президентські вибори. Якщо Дональд Трамп, так само, я з нею спілкувався 6 разів, моя команда спілкувалася з командою Трампа, і я поспілкувався з Дональдом Трампом. І так, я хотів від нього почути. Знов-таки, безумовно, ми не знаємо. Одна історія сьогодні, наш діалог, і він був нормальний, абсолютно адекватний. Що буде після виборів, ми з вами не знаємо. Спрогнозувати 100% ми з вами не можемо. І я тільки вірю на те, що суспільство в Сполучених Штатах Америки, я вважаю, що це найпотужніша інституція – громадянське суспільство. І я вважаю, що вони мають вплив на всі інші інституції. Це все ж таки серйозна демократична країна з дуже серйозною децентралізацією. І де влада, вона не тільки центральна, влада є в регіонах, влада серйозна в Конгресі, Сенаті, влада у губернаторів є різна абсолютно. І у бізнесів великих, корпорацій. Тому тут складно, щоб у Сполучених Штатів була однакова позиція, наприклад, проти України. Ні, я все ж таки вважаю, що ми збережемо і зберігаємо більшість Сполучених Штатів, передусім, щодо підтримки України. І я думаю, що ця більшість буде мати вплив на Конгрес, бо це є представниками, в будь-якому випадку представники суспільства. Тому ми будемо зберігати, я вважаю, більшість у Конгресі щодо підтримки України. Що стосується президента, команди, подивимось. Повертаючись до спортивної тематики, пане президенте, стосовно, це подібно до попереднього запитання, що ви могли порадити українським атлетам продовжувати змагатися, показувати волю України до перемоги, чи повертатися в Україну і битися тут? Обов'язково. Ні, обов'язково. Це їх битва, вона так для нас важлива. І я ж чесно це сказав, те, що вони на Олімпіаді, це вже перемога. Для нас це дуже важливо. Це імідж нашої держави, за них вболівають наші військові, вони їх підтримують своїми виступами. У будь-якому випадку перемога України, відстояти Україну – це кроки на різних напрямках. Це поле бою, але безумовно, це і робочі місця, люди працюють. Це наші медики, які військових лікують, це наші спортсмени, якими військові і наші люди всі пишаються. Ми хочемо навпаки більше медалей, більше можливості підняти настрій, моральний дух для всіх нас і більше таких моментів, якими можна пишатися. Тому ні, вони повинні виграти свій бій. Це дуже важливо. І чи вважаєте ви, що їм вдасться перемогти, тому що готуватися було важко насправді? Точно непросто. Точно непросто. Вони доїхали, це вже перемога. Вони вже молодці. І я пишаюсь тим, що є збірна. Вони ж тренувались не всі разом, тренувались в складних умовах, по-різному, в Україні, в громадах, хтось за кордоном. І це зрозуміло, це війна. Не може бути в час війни нічого нормального. Це зрозуміло абсолютно. І це для них випробування також. Але те, що зібралась збірна, і що все ж таки доїхала збірна, нас непогана кількість спортсменів. Вже наша дівчинка, молодець Харлан, заробила бронзову медаль. Так, їм не просто, але ми віримо. Пане президенте, хотів би повернутися до візиту вашого міністра закордонних справ минулого тижня до Китаю. Яку роль ви відводите китайській владі? І чи вважаєте ви, сподіваєтесь ви, що Китай зможе натиснути на Росію, щоб вона прийняла умови переговорів? Я так відповім. Якщо Китай захоче,
він зможе примусити Росію зупинити цю війну. Це як ми говоримо про весь світ. Китай – невід'ємна частина цього світу. Одна з впливових держав. Я б хотів би, щоб вони не займали посередницьку місію. Я хотів би, щоб вони тиснули на Росію щодо закінчення війни. Так само, як тисне Сполучені Штати. Так само, як тисне ЄС. І чим сильніша держава, тим сильніше треба тиснути на Росію. Не навпаки. І мені здається, тоді буде результат швидкий. Не треба у війні, коли є агресор, займати посередницьку позицію. Я не вважаю, що це сильна позиція. І тому я хотів би, щоб у Китаю була сильна позиція щодо цієї війни, щоб вони зупинили русських. Нічого нам зайвого не потрібно. Не потрібна ніяка додаткова підтримка. Все повинно базуватись на міжнародному праві. Я б дуже хотів, щоб у Китаю була ось така дуже принципова позиція. Пане президенте, читав сьогодні українські медіа зранку і побачив, що ви давали інтерв'ю японським медіа нещодавно і заявили, що Україна підготувала план дій, щоб досягти миру до листопада, кінця листопада. Тож питання в тому, чи змінилися умови для відкриття переговорів з Росією, чи вони такі самі з боку України? Тобто спочатку росіяни мають вивести війська з української території до кордонів 91-го року разом із Донбасом та Кримом. Трішки не так. По-перше, я не сказав, що ми підготували план. Я сказав, до кінця листопада ми підготуємо план, який буде заснований на формулі миру, яка була презентована вже публічно на першому саміті миру інаугураційному. Я сказав, що до другого саміту я ставлю такі дати нашим дипломатам і просив про це міжнародних наших партнерів, щоб ми до листопада місяця могли закінчити з цим документом. І там буде все виписано. І там буде і територіальна цілісність, і суверенітет тощо. І ось цей план буде на другий саміт підготовлений. Я вважаю, ще раз підкреслюю, що на другий саміт, тому що більшість світу хоче саме цього. Більшість світу сьогодні говорить, що на другому саміті представники Росії повинні бути. Інакше ми не досягнемо потужних результатів. Тому що воює Росія проти України, і це і є сторони цієї війни, і тому всьому світу потрібно, щоб представники Росії були на другому саміті. І я сказав, ми домовлялись, я не хочу, щоб вони нам заблокували процес підготовки спільного плану. Ми його підготуємо з вами, і він буде на столі. І, будь ласка, раз весь світ хоче, щоб вони були за столом, ми не можемо бути проти, тому що для нас важливо їх зупинити. І все. І там будуть всі умови. Це не значить, що в цей момент ми будемо на кордонах 91-го року. Це я вам відповідаю на ваше запитання. Ні, це не значить. Так, я вважаю, що це справедливо. І справедливий мир для України – це відновити повністю нашу територіальну цілісність. Але це не значить, що тільки завдяки зброї. Я вважаю, що сьогодні ми стоїмо на фронті, поки Росія хоче воювати. Буде готовий план, буде у нас сильна позиція, буде весь світ, більшість країн погодиться з цим планом і буде на столі цей план. І потім, будь ласка, ми можемо вирішити ці питання дипломатично, якщо Росія захоче. Тобто кордони – це не передумова для переговорів? Це бажано для всього світу, щоб зупинити Путіна, щоб кордони були передумовою. Це бажано для всього світу. Пане президенте, опитування показують, що все більше українців після 2
років, понад 2 років жорстокої війни є відкритими до ідеї територіальних поступок заради тривалого і справедливого миру. І мені цікаво, чи відбуваються зараз розмови з цього приводу в вашому офісі стосовно можливості поступитися територією заради довготривалого і справедливого миру. Ви повинні зрозуміти, що будь-які питання територіальної цілісності України це питання, яке не може вирішувати президента або будь-яка особа в світі, або всі президенти світу. Без українського народу це неможливо. Це протирічить Конституції України. І тому це питання виключно наше, внутрішнього характеру, але це питання може розглядатися тільки тоді, коли хтось буде офіційно піднімати це питання. Знаєте, хтось нещодавно казав, що як вам така ідея, що Україна віддає свої території, а отримає замість цього щось отримає, якісь гарантії безпеки, може НАТО, а може ЄС, тощо і так далі, і тому подібне. І тому таких може бути меседжів дуже багато, але ви повинні знати, що ніхто офіційно нічого не пропонував Україні. А Україна ніколи не буде відмовлятися від своїх територій. Вона не має права, офіційно влада, відмовлятися від своїх територій. Тому що це є порушення Конституції України. Ось і все. Але ви відкриті до ідеї референдуму, можливо, за наслідками якого українці поступилися територіями? Для цього потрібно, щоб український народ бажав цього, і для цього є багато. Це, скажу вам чесно, це не найкращий варіант, тому що ми маємо справи з Путіним, і для нього це буде, а вже ж перемога, забрати частину наших територій. Але все одно там пройде якийсь час, і якщо це заморожений конфлікт, він може прийти знову і зробити це. І тому це дуже складне питання. Я вважаю, що не всі території треба роками відвоювати, і не всі території треба відвоювати зброєю. Я вважаю, що на це можна витратити багато часу і багато людей. І я вважаю, що це не дуже добре. І тому я вважаю, дипломатично можна відвоювати свої території. Для цього ми, чесно кажучи, і будували формулу миру, коли можна політично тиснути всім світом на Путіна. Пане президенте, російські збройні сили стерли фактично з лиця землі частину української енергетичної інфраструктури. Чи бачите ви сценарії, за яких велика частина міського населення країни буде змушена покинути країну під час зими? Ми відновлюємо енергетику. Зараз відремонтували кілька атомних блоків, теплова генерація тощо. Люди, вони самі вирішують. Це їх вибір. На початку війни багато людей виїхало. Ви знаєте, виїхало біля 7 мільйонів людей. І це велика кількість для такої держави, як ми. Велика кількість людей. І ми дуже хотіли би, щоб вони повернулись. Частина, до речі, повернулась. Але зрозуміло, що для цього потрібно тобі стабілізувати ситуацію або деокуповувати територію. Наприклад, люди повертались, коли ми деокуповували території, і частина людей повернулась. Що стосується енергетики, подивимось. Сьогодні ми працюємо над тим, щоб енергетика була, і щоб енергетика була восені і взимку, але може спрацювати і наш саміт миру, на який ми розраховуємо, там, де є питання енергетичної безпеки. Буде відповідна зустріч на рівні радників безпеки різних країн. Буде ця зустріч, так само, як і буде зустріч щодо вільного мореплавства. Це буде друга зустріч. Я вважаю, що обидві зустрічі пройдуть влітку. Ми розраховуємо на це.
Хоча це тільки ми влітку працюємо, а у політиків є перерва і є відпустка. Але ми зараз намагаємось все це організувати. Нам не до відпусток організувати ці зустрічі і щоб було рішення, щоб енергетична мережа була поза атаками ракетними, і щоб зернові коридори Чорного і Азовського морей також були поза будь-якими атаками. Тобто, якщо ми в небі і в морі знайдемо цю тишу, я вважаю, що ніяких сигналів для людей, щоб виїжджати, не буде. А навпаки, люди більше будуть повертатися. Переходячи до наступного запитання, росіяни знову завдають ударів. І моє запитання в тому, що чи ви очікуєте в найближчому майбутньому дозволу на використання західної зброї проти росіян вглиб їхньої території, зокрема по аеродромах? Маю на увазі дозвіл від американців і від європейців, зокрема від французів. Я відповім так. Ми дуже цього хочемо. Ми дуже над цим працюємо. На жаль, наші партнери поки що цього бояться. Але вони повинні розуміти, що ми живемо і боремося. І якщо вони не знайдуть можливість допомогти нам, ми будемо знаходити інші кроки. Інші кроки, щоб захистити наших людей. Пане президенте, ви кажете, що партнери бояться після 2,5 років війни. І, на жаль, вони звикли до війни в Україні. Можливо, вони менш чутливо зараз ставляться до війни. Чи можете ви пояснити дуже чітко, що європейцям варто очікувати, якщо підтримка України знизиться? Що станеться в такому випадку? Що станеться з Україною, з українськими людьми, якщо російська армія отримає тут свободу? Якщо російська армія отримає в Україні свободу, і ми не будемо підтримуватись з партнерами, ми не отримаємо ту лінію фронту, де сьогодні знаходимося ми. Безумовно, захопити всю країну він не зможе. Навіть без підтримки партнерів ми не віддамо йому вже всю країну, і на це він витратить все своє життя. І тому, але він захопить якусь частину території. І тоді це продовження війни, великої війни. Тоді він захопить інші країни. Точно захопить через Білорусь, піде на Балтику і, я думаю, і на Польщу. Європу очікує тоді велика міграція з України в рази. І Європу очікує, я думаю, у складі військ НАТО війна за інші країни-члени НАТО. І я вважаю, що передусім це очікує Європа. Все вже ж залежить від того, хто буде президентом Сполучених Штатів. Тому що політика може бути абсолютно різна. Я вважаю, передусім в Європі за країни НАТО будуть боротися європейці. Це моя особиста думка. Що ж, більш особисте запитання, пане президенте, на завершення. Інколи вас порівнюють із Черчиллем, якого колись запитали, як ви можете вживати стільки алкоголю і не займатися спортом. А яке ваше ставлення до спорту? Чи ви займаєтеся сьогодні спортом під час війни? Обов'язково. Я займаюся. Я намагаюся це робити. Сьогодні я це робив в поїзді.
Це не так багато треба часу. Якщо тобі хочеться це зробити 30 секунд, можна це зробити в коридорі потягу, можна це зробити будь-де. Що вам потрібно? Присідати трішки віджимань, класичні вправи там, де ти знаходишся. Для мене це не спорт. Спорт це великі досягнення і великі спортсмени, які віддають цьому життя. Для мене це просто, ну так, трішки розім'ятися. І обов'язково треба якась фізична напруга, вона обов'язково потрібна, щоб трішки мозок відпочив. Тому якщо є можливість вночі, пізно ввечері або дуже рано зранку, я пробую знайти свої 30-40 хвилин. А з Черчиллем складно порівнюватись. За Черчилля воював весь світ. За нас воює Україна. Але весь світ підтримує. А чи є спортсмен український, який вам особливо подобається? Багато з нас спортсменів. Одного зараз назвемо це, образимо. Ну, класний Хижняк, боксер. Зараз на Олімпіаді. Наш Жан Деленюк, Світоліна молодець. Ну, там багато. Ну, багато дуже спортсменів. Ну, реально. Так складно сказати. Чесно. Можливо, міжнародні спортсмени-чемпіони? Усік крутой. Усик. Молодець.